Прокидайся з Карпатами. Дій сьогодні. Рухайся вперед. Покажи світу свої мрії. Плануй свій день. Заряджайся позитивом. Почни свій ранок з посмішки. Долаймо вершини разом. Прокидайтеся з нами. Карпатський ранок. Доброго-придоброго раночку усім нашим глядачам, які уже зараз із нами. Бо з вами тут у студії ми, Мар'яна Джердж та Юлія Март. Ми раді вітати вас із початком нового дня, з початком четверга. Це прекрасний день, тому що він передує п'ятниці. А п'ятниця... Аж не віриться, ну не віриться. Дуже швидко пройшов тиждень, насправді. Я не знаю, як вам здається, але нам здається з Мар'яною, що мега швидко він просто пролетів. Як і завжди. З гостями. Ось так життя пролітає, тому потрібно встигати, насолоджуватися усіма моментами нашого такого, водночас і швидкого, але водночас і дуже великого життя, бо насправді, от 23 роки. Багато? Ти що зробила? Ти всім признала, скільки років? Чи ти просто так узагальнила? Я узагальнила, Юля. Ну так приблизно, 25 давай. Ну це ж багато, якщо так брати просто цифру 25. А ще, якщо насичувати своє життя подіями без перестанку, щоб вони були цікавими, позитивними, і кожного дня збагачували вас якоюсь інформацією, то тим більше час пролітає ну надзвичайно швидко. Особливо нам це здається в карпатському ранку, коли багато гостей, багато години. Рубрик. Здається, що 2 дні пройшло. Ну що ж, а тепер ми готові сказати доброго ранку усім глядачам та слухачам нашого радіо, адже зараз ми Карпатський ранок транслюється також і на хвилю радіо UA Карпати. З вами Мар'яна Джердж та Юлія Март. Так, я нагадую всім, що триває Карпатський ранок. У нас прямий ефір та трансляція. Ви можете долучатися до нас і на телебаченні, і на радіо, і переглядати стрім у Фейсбуці. Також ви можете до нас телефонувати за номером 067-550-2050. Зв'язуйтесь з нами будь-якими можливими способами, тим більше, що їх багато. Ну, а ми для вас приготували, звичайно, не менш насичену програму сьогоднішнього Карпатського ранку. Отож, зараз будемо розповідати про цей день в історії. Що цікавого відбулося сьогодні протягом історії, подій, які ми згадаємо, не дуже багато, але вони цікаві. І нагадаю всім, хто тільки-тільки прокинувся, сьогодні 20 вересня, четвер. Тому що коли зранку прокидаєшся, інколи буває дуже важко десь зорієнтуватися, в якому ти часі. Отож, перша подія – 1519 рік. Почалась перша навколосвітня подорож під керівництвом Фернана Магеллана. У 1946 році відкрився Каннський кінофестиваль. І в 1970-му станція «Луна-16» здійснила перше буріння ґрунту на місяці. Такі дуже три різні, дуже такі, але от вони насичені для мене от своїм змістом, хоч і ми дуже коротко про них сказали. Так, але це не єдине, про що ми хочемо вам розповісти, адже в нас кожного четверга для радіослухачів це, напевно, буде новинкою. Ми робимо огляд преси, яка тільки-тільки сьогодні поступить у продажі. І оглянемо ми «Кореспондент», газета «Галичина» і «Репортер». Розпочинаємо, напевно, з «Кореспондента». Електронний квиток – це вимога часу. Так висловився Руслан Марцінків, і принаймні ця стаття, зараз написана його цитата на 3-й сторінці. Івано-Франківськ стане першим містом в Україні, яке запровадить на комунальних автобусах і тролейбусах можливість СМС-оплати проїзду. Презентація нової системи оплати відбудеться 26 вересня, а скористатися цією послугою пасажири зможуть уже з 1 жовтня. Щоправда, можливість придбати такий от СМС-квиток матимуть лише абоненти оператора мобільного зв'язку «Київстар». Для оплати за проїзд пасажиру достатньо буде просто надіслати смс-повідомлення на номер 777, якщо тільки ви є абонентами «Київстару», нагадую. Вслід за Івано-Франківськом цю новацію хочуть втілити і у Вінниці. Не знаю, наскільки це така оплата буде дієвою і чи всі зможуть до неї швидко звикнути.
якось, ну я не уявляю, поки що, як пенсіонери, наприклад, будуть одразу так швиденько зайшовши в тролейбус, розуміти, що потрібно зробити. Але я сподіваюся, що допоможуть їм це зрозуміти, будуть люди, які помагатимуть це робити, так само, як було, коли ми оплачували проїзд за допомогою QR-коду. Тобто були люди з Приватбанку. Ти вже так оплачувала? Я оплачувала, але це я самостійно оплатила. Але я знаю, що були люди з Приватбанку, працівники, які їздили також в тролейбусах і допомагали людям це робити. Угу. Так що, сподіваюся на їхню допомогу. Ну, зміни завжди є, до них потрібно пристосовуватись і жити далі, і самим змінюватися, адже по-іншому насправді бути і не може. Стояти на місці ми не можемо. Наступна стаття газети «Кореспондент». Називається «Мій двір, моя фортеця». Численні порушення державних будівельних норм при будівництві нових багатоповерхівок і, як результат, ущільненість міста призводять до транспортного колапсу, коли припаркувати авто – насправді тепер величезна проблема. В намаганні вирішити її франківці вдаються до радикальних методів. Перекривають дороги, коли вони от по пішохідному переходу туди-сюди ходять, а таким чином вони перекривають дорогу. В результаті одна проблема нібито відпадає, інша ще більше з'являється, адже потрапити в разі потреби в двори рятувальникам стає все складніше, тому що люди перекривають дороги. Тому хто ж, як же ця ситуація має вирішитися, які є шляхи її вирішення, і більше про цю проблему дізнавайтесь в газеті «Кореспондент», нагадую. Наступна стаття із цієї газети, ну, якби трішки вже історична, Шептицький у Станиславові. У різні періоди історії завжди є люди, які виділяються на тлі епохи розумом, мудрістю, талантом, впливом та наслідками своєї діяльності. Саме до таких належить і митрополит Галицький та архієпископ Львівський Андрій Шептицький, якого небезпідставно нарекли українським Мойсеєм. Про це якраз можете прочитати у цій же газеті. Наступна газета «Репортер». І стаття «Для економії потрібні кредити». В Франківську вже 4 роки діє програма сталого енергетичного розвитку, яка допомагає місту отримувати кредити на нові тролейбуси, утеплювати садки і школи і навіть будувати міст. Більше про це дізнавайтесь цієї статті. Ще одна стаття в газеті «Репортер», на яку ми звернули увагу, з цікавою назвою. Художники без голови. У минулому номері газета «Репортер» писала про закинуті будівлі в центрі Франківська. Був там серед цього переліку і будинок на Незалежності 69, де колись працювали відомі художники. І хоча частину споруди частина належить досі Івано-Франківській обласній організації Національної спілки художників України, сьогодні мистецтвом там вже і не пахне. Почали розбиратися і виявилося, що там ситуація набагато сумніша, ніж здається на перший погляд. А наскільки вона сумніша, дізнаєтеся з цієї статті. Так, ще є статті? Так. Також останнє, на яку все-таки варто наголосити, це «В Карпатах рятує зв'язок». Така назва статті. Вважають члени громадської організації «Клуб радіоаматорів «Зелена хвиля», що треба ділитися вмінням з іншими. І таким чином в рамках проєкту «Безпечний туризм» вони планують забезпечити надійним радіозв'язком всі Карпати. Крім того, вже створили навіть метеостанцію в урочищі «Перемичка». Так, і оскільки ти вже так зразу чітко перервалася, зупинилася, адже, я так розумію, про всі статті з газети «Репортер», не всі, які в нас є у нашому списку, ти сказала, і тоді я сміливо приступаю до того, що буду робити огляд газети «Галичина». Отож, свіжий номер газети «Галичина», що надійде до читачів сьогодні, відкриває публікація «Контрасти нової школи». Нагадаємо, новий навчальний рік в Україні розпочався загалом із гвалту навколо реформи нової української школи. Мовляв, усе пропало в багатьох навчальних закладах, так і не відбулося анонсованого перезавантаження освітнього простору. Тож діти розпочали навчання за старими партами і без підручників. Журналіст Ольга Мончук вирішила з'ясувати, як саме стартувала на Прикарпатті масштабна освітня реформа та чи ці твердження є реальними.
Ще одна публікація часопису «Інтерв'ю» з заступником голови Івано-Франківської обласної ради Сергієм Басарабом, яке редакція публікує під заголовком «Вектори євроінтеграції». У ньому один із очільників обласної ради розповідає про свою депутатську діяльність, зокрема лобіювання інтересів жителів Верховинщини щодо посилення соціальних гарантій для них та про свою роботу в Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи. І також на кінець. Минуло 40 днів, як перестало битися серце славетного прикарпатця, письменника, громадського і громадського культурного і політичного діяча Степана Пушика. Галичина під рубрикою «На сороковини» публікує есе Ольги Слоньовської «Степан Пушик. Погляд із вічності». Розповідь про Степана Григоровича, людина Титана, людину Титана, точніше, людину легенду, який, як зауважує сама пані Ольга, був непростим чоловіком, іноді аж занадто гострим у відстоюванні справедливості, але завжди чесним, правдивим і порядним. Любив Україну і, звичайно, Україна любила його. Детальніше можете почитати вже у самій статті. Ось такі найцікавіші статті, які ми обрали для себе на свій розсуд, але ви можете дізнаватися більше, набагато більше з цих газет, з трьох газет, які ми назвали, які ми оглянули, сьогодні вже придбавши їх і дізнавшись все саме. Ми ж з Мар'яною готові вже представляти рубрику «Свіжесенько-свіжесенько» Віри Якимечко «Жити здорово», де вона нам щось дуже цікаве і що? Корисне, звичайно, корисне розповість. Слухаємо. Усім доброго ранку. Сьогодні ми знову зустрілися з пані Оксаною Соколан в клубі органічного землеробства та здорового способу життя «Земледар». Сьогодні вона розкаже нам також щось цікаве, що стосується органічного землеробства. Бачу, тут у нас чудові такі головки чесника. Як вдається виростити такі плоди, скажімо, і поділіться своїми лайфхаками, своїми якимись уже з досвіду порадами. Всім доброго ранку. І дійсно, сьогодні мова піде про ті культури, які можна садити вже з осені. Власне, чесник і цибуля – це ті культури, які садяться під зиму. І, звичайно, щоб виростити такий чесник, то насправді не треба знати якихось особливих секретів. Секрет заключається головний в тому, щоб була родюча земля. Ну, тобто, що, як зробити родючу землю, це вже окрема тема, але якщо хороша земля, багато органіки, багато в ній біогумусу, то насправді виростити такий урожай, от такі зубчики чеснику, це не є складно. Тим більше я рахую, що чесник – це саме одна із найпростіших культур, які можна вирощувати. Особисто в моїй технології садиться восени, наприклад, до 14 жовтня бажано висаджувати. Звичайно, як у вас немає часу, ви можете висаджувати і пізніше, все залежить від погодних умов, але чесник, коли висаджується, то він добре мульчується, тобто накривається шаром чи листя, чи, наприклад, трави скошеної, даються корисні мікроорганізми. Крім того, чесничина, зубчик чеснику заглиблюється достатньо, і потім тільки слідкується за тим, щоб додавати от оцього шару трави. Створивши такі умови, крім того, під час посадки, якщо, наприклад, земля бідніша, то, звичайно, треба ще додати там біогумус, можна додати попіл, і це все впливає на те, який у вас буде чесник. А ще один такий важливий момент, що треба підібрати хороший сорт. Тобто, звичайно, коли ми садимо чесник, то має значення, яка взагалі у нас, який розмір от цього зубчика. Тому що, якщо ми садимо цибулю, то чим менше цибуля, цибулинка, тим кращий потім урожай. Якщо ми садимо чесник, то посаджений маленький зубчик ніколи не дасть великої чесничини.
Але сьогодні мова піде про те, що на одній гряці ви можете в два рази збільшити урожай часнику. І, власне, такого великого. Я особисто саджу в два яруси. От, наприклад, у нас є, ми садимо спочатку, робимо глибший рядок, ми садимо спочатку один зубчик і на відстані десь 8 см над ним ми можемо садити ще один зубчик. Це означає, що з одної грядки ви збираєте, наприклад, не 200 головок часнику, а 400. І хочу сказати, що переважно, так, бувають виключення, що, наприклад, якийсь часник менший, якийсь часник більший, але переважно ми збираємо 400 хороших, якісних головок часнику. І це, насправді, один із таких креативних підходів, тому що я особисто завжди прихильник того, щоб це було простіше, щоб це не забирало багато часу, щоб все-таки давало класний урожай. І тому все працює на те, щоб якісь такі шукати методики, які дозволяють меншими зусиллями отримувати більший урожай. Тому, Віра, якщо хочеться так мати власний часник, то, звичайно, готуватися треба з осені, підібрати хороші сорти, підготувати грядку і, наприклад, поекспериментувати. Хоча б один рядок, якщо сумніваєтесь, можна посадити саме два яруси. А більш детально ми про це пишемо весь час у наших виданнях «Дивоземля». І от часник у два яруси – це, власне, те, я показую, як він тут росте, що він себе представляє, як ці головки взагалі уживаються одна з одною і чому насправді ця методика дієва і я її можу рекомендувати. Дуже дякую вам за такі поради. Я сподіваюся, що хтось із наших телеглядачів обов'язково скористається. Всім гарних врожаїв, гарного дня і бадьорого настрою. До нових зустрічей. Всього найкращого. Дякуємо нашій колезі Вірі Якимечко, яка підготувала для нас, насправді, і для наших глядачів дуже слухачів. Цікавий і корисний, здоровий сюжет. Ще раз дякуємо, Віру, тобі. Ми продовжуємо ще раз вітаємось. Хочемо сказати доброго ранку і радіослухачам, і телеглядачам. Нагадуємо, що у нас зараз один ефір, але можливість бути разом з нами, можливостей, дуже багато. Ви можете бути з нами зараз перед своїм телевізором, ви можете бути з нами, слухаючи хвилю радіо UA Карпати, і ви можете бути з нами в інтернеті, на офіційній сторінці UA Карпати у Фейсбук, де в нас йде також пряме включення. Так, і оскільки зараз вже зовсім приближається час до випуску новин і ще передує цьому випуску погода, хочемо нагадати, анонсувати, хто в нас буде уже після новин, щоб ви могли бути ще більш зацікавлені і знати, так, про що ж ми будемо таке цікаве говорити. Будуть у нас в гостях Дмитро Бажанський та Дмитро Кліт. Будемо ми говорити про таку цікаву річ, як відеоподкасти. Що це таке? Відеоподкасти. Ну, для молоді це більш-менш відомий термін і більш-менш відоме поняття, але для тих, хто… Я впевнена, що все-таки не всі знають. Навіть молодих. Так. Тому, я думаю, їм це буде точно цікаво. Після вже того, як Ліда, вже дивлюся, приготувалася до випуску новин, ми готові майже-майже її зустрічати, але… Але ще трішки… Дізнаємося, яка сьогодні буде погода. Хороша, сонячна чи навпаки, туманна або дощова. Тому просто зараз погода в нашому ефірі. Погода на UA Карпати.
В Івано-Франківську зранку ясно, температура повітря 16 градусів тепла, вологість 80%, атмосферний тиск 744 мм ртутного стовпчика. Вдень ясно, температура повітря 25 градусів тепла, вітер північно-західний 1 метр за секунду, вологість повітря 40%. Температура повітря вночі 14 градусів тепла, вітер південно-західний 1 метр за секунду, вологість 91%. В області протягом доби ясно, температура повітря зранку 16-17 градусів тепла, вітер південно-західний 2 метри за секунду, вологість 78%, атмосферний тиск 736 мм ртутного стовпчика. Температура повітря в день 25 градусів тепла, вологість 44%, вночі температура повітря 12 градусів тепла, вологість 89%, вітер західний 2 метри за секунду. У високогір'ї Карпат зранку ясно, температура повітря 14 градусів тепла, вітер південно-західний 1 метр за секунду, вологість 85%, атмосферний тиск 690 мм ртутного стовпчика. Вдень слабка хмарність, температура повітря 21 градус тепла, вологість 47%, температура повітря вночі 9 градусів тепла, вологість 94%, вітер південно-західний 1 метр за секунду. Якими б не були погодні умови, хай затишно буде у вашому домі. Вітаю телерадіослухачі, у студії Лідія Середюк. Тетяна Михайлова частково визнає вину у ДТП, у якій у березні минулого року постраждало троє людей. Про це вона повідомила учора, 19 вересня, під час засідання у Івано-Франківському міському суді. Щодо другого, обвинувачення об'єктивності оцінки майна не визнає зовсім. Більше дивіться у сюжеті Мар'яни Басалиги. На засіданні суддя Наталія Деркач повідомила, що змінився прокурор. Тепер справу вестиме Олег Рудий та Володимир Савчук. На сьогоднішнє засідання не з'явилися два адвокати Тетяни Михайлової, а також двоє потерпілих. За згодою усіх сторін суд перейшов до розгляду справи по суті. Прокурор Володимир Савчук зачитав обвинувальні акти. По своєму початку підприємця звіт про незалежну оцінку вартості нежитлових приміщень. Свідомо внесла в нього завідомо неправдиві відомості про нібито ймовірну вартість вищевказаних нежитлових приміщень. Разом з тим Михайлова Тетяна Володимирівна обвинувачується у порушенні правил безпеки дорожнього руху. Особа, яка керує транспортним засобом, що спричинила потерпілому тяжке тілесне ушкодження та завідомо залишення без допомоги особи, яка перебуває в небезпечному для життя стані. Після представники потерпілих представили цивільні позови. Стягнути на користь гідної моральної шкоди 31 250 гривень і 3 тисячі гривень. Витрат на правову допомогу. Згідно висновку, у нас є тяжкі тілесні ушкодження, дуже тяжкі, 20 см ноги відрізано. Інвалід другої групи, надані всі необхідні документи. Із Михайлової Тетяни Михайловини 199 311 гривень 44 копійки моральної шкоди. Третій потерпілий Ігор Палійчук цивільного позову не заявив. Також кошти за їх лікування з Тетяни Михайлової просить стягнути обласна клінічна лікарня. По ДТП? У всіх двох статтях ви визнаєте частково. Добре. По іншому кримінальному провадженні, де мова йде про зловживання повноваженнями оцінювача, яка не є державним службовцем, але здійснює професійну діяльність. Мова йде про потерпілого Терлецького. Визнаєте? Ми абсолютно не визнаємо. Не визнаєте. Цивільні позови, які заявлені в кримінальному провадженні, де ДТП. Я не визнаю, я більше як 80 тисяч гривень відшкодувала вже їм, а вони про це не згадують.
У ході засідання визначили подальший порядок розгляду справи. Спочатку допитуватимуть потерпілих. Суддя Наталія Деркач запропонувала зробити це сьогодні. Однак прокурор попросив перенести засідання, щоб підготуватися. Розгляд справи продовжить 26 жовтня о 9-й годині. Нагадаємо, 31 березня минулого року під час оформлення ДТП поліцейського та його учасників збив автомобіль. Під колеса машини потрапили троє людей. За словами речника управління патрульної поліції області Миколи Гурака, підозрювана 33-річна мешканка села Лисець Тетяна Михайлова була в стані алкогольного сп'яніння. 5 березня суддя Наталія Деркач об'єднала цю справу з іншим кримінальним обвинуваченням щодо Тетяни Михайлової, яке перебувало у неї на розгляді. Мова йде про об'єктивність оцінки майна обвинуваченою. Мар'яна Басалига, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати». Презентація фільму «Небо над головами» відбулася учора у кінотеатрі «Люм'єру» Івано-Франківську. Фільм розповідає історію про підлітка Богдана, який відбував покарання у Прилуцькій виховній колонії 2,5 роки. Також про його життя на волі. Триває фільм 18 хвилин. Продовжує режисер Василь Возняк. Виборів героїв в місцях несвободи для преси, для режисерів, ну не можна вибирати, кого я хочу. Тому що це є закрита територія і в найкращому випадку пропонують кількох людей або пропонують конкретну людину. У мене був з тих кращих випадків, мені запропонували три людини. І коли я налаштовував камеру і спілкувався з цими трьома людьми, я побачив, що один хлопець, він більш комунікабельний. Тяжело. Ділитися важко всім, тому що це особисте, пережите, бо це ніби ти сам себе вириваєш, і багато людей це питає, і кожен раз ти це розповідаєш. Кожен раз показувати це дуже важко, і треба кожен раз переступати через себе. Виставку творів харківського художника декоративного мистецтва Олександра Хоменка відкриють сьогодні у Івано-Франківську у музеї мистецтв Прикарпаття. Там представлять гобелени, виконані в авторській техніці митця. Початок о 15-й годині. Більше розповіла куратор виставки Юлія Паучик. Він представить 15 своїх гобеленів. Також приїде сам автор на відкриття, і ми щиро запрошуємо всіх відвідати цю виставку, оскільки художник вперше представлятиме свою творчість на Західній Україні. Ну а зараз новини спорту. Прикарпатський спортсмен Олександр Гонський змагатиметься на третіх літніх юнацьких олімпійських іграх. Вони розпочинаються 6 жовтня у аргентинському місті Буенос-Айрес. Україну на цих змаганнях представлятимуть 55 спортсменів, 13 з них – легкоатлети. Серед них і Олександр Гонський, він змагатиметься у бігу на дистанції 1500 метрів. Нагадаємо, у червні Олександр став чемпіоном України серед юнаків у цій дисципліні. У мене всі новини на цю годину. Для вас працювала Лідія Середюк. Далі у нашому ефірі продовження «Карпатського ранку». Залишайтеся з нами. А ми продовжуємо, нагадую нашим слухачам і глядачам, що триває «Карпатський ранок». З вами у студії ваші ведучі Юлія Март та Мар'яна Джерч. І ми, як і обіцяли, вже після новин не самі, ми з гостями в нашій студії. І я рада представляти їх. Дмитро Бажанський, докторант кафедри філософії Прикарпатського національного університету, та Дмитро Кліт, моушн-дизайнер і сценарист. Вітаємо вас! Доброго дня! Дуже нам зручно буде сьогодні з вами працювати. Знаєте чому? Чому? Кажемо Дмитро, а можете відповідати одразу, клас, і ніхто плутатись не буде. Давай по черзі на чого очікуємо. Ні, це все жарта. Сьогодні ми будемо говорити про цікаву таку річ – відео-подкаст «Praxis. Теорії та практики». Для початку нашим і слухачам, і глядачам розкажіть, що таке взагалі відеоподкаст? Тому що не тільки старші люди можуть не знати, а точніше, швидше за все, що і не знають. І багато навіть з молоді також можуть цього не знати. Що таке, в принципі, відеоподкаст? Так, що це таке взагалі в принципі? Ну, почалося все взагалі з слова «подкаст». Це були якісь медіафайли, які розповсюджувалися в інтернеті. Люди могли собі скачати на iPod, звідси слово «подкаст». І послухати. І це могли бути якісь передачі на різні теми, там кулінарія, мистецтво, там філософія, ну, на будь-яку тему.
От потім, коли інтернет розвинувся, з'явилися відеоверсії цих подкастів, можна було на YouTube загрузити щось подивитися. І знову ж таки це нагадувало чимось радіопередачі, якісь тематичні, але з тією різницею, що їх можна було дивитися коли завгодно. Тобто це тематичний якийсь медіа випуск про щось. От. Відповідно, відеоподкаст це те, що зараз ми на YouTube розповсюджуємо, в Фейсбуці. Загрузив, подивився, сидиш на роботі, слухаєш, не відволікаючись від чогось там. Якось так. Відеоподкасти можна знайти тільки в інтернеті. Ну, ідеологія першопочаткова цього виду медіапродукту така, да, що це вільно розповсюджується через інтернет. А ви особисто чому задумали таку річ? Займатися цією річчю? Тому що це насправді не так вже просто. Ну, мені так принаймні здається. Ну, одне з наших, можна сказати, ключових завдань – це розвиток українського Ютубу, інтернет, українського інтернет-простору. Ну і популяризація якихось таких цікавих знань, які допомагають нам краще і глибше розуміти світ, який нас оточує. Мені вилетіло. Ти задумалася? Так, я задумалася. Це вже добре. Я буваю, бо це ранок. Ага, це можливо взагалі відеоподкаст, щоб це була пряма трансляція? Бо наскільки мені відомо, це можливо, але чи ви практикуєте таке? Ну, поки що ми не практикуємо такого формату, хоча якщо буде запит у цільової аудиторії, то, звісно, ми розглянемо і таку можливість. Угу, зрозуміло. Чи легко йдуть на контакт ті люди, яким ви пропонуєте от, знімати відео? Нелегко. Як? Тоді як ця співпраця влаштовується? Як, якщо доводиться вмовляти людей, якщо доводиться, то як? Як вам дається переконати? Наша специфіка в тому, що ми працюємо виключно в Івано-Франківську і, відповідно, працюємо з людьми, які в Івано-Франківську. От. І, ну, не знаю, на щастя чи на жаль, але так склалося, що люди у нас дуже обережні. І коли ти їм пропонуєш, о, а давай прийдеш там, розкажеш щось цікаве, і, ну, часто люди задумуються, а що ти з цього будеш мати? Як ти хочеш мене тут зараз нагріти, грубо кажучи? Ну, таке буває насправді. І це говорить не про те, що люди там погані чи хороші, а просто про те, що немає досвіду взаємодії з якимось таким видом там робіт, медіа і так далі. От. І, відповідно, доводиться часто довго пояснювати, хто ми, на що ми це робимо, що ми там ніяким чином на вас не заробляємо. Ну, такі от прості речі. І в силу того, що це для людей щось нове і щось незвичне, багато хто відмовляється, а багато хто дуже довго думає. У нас є, були спікери, які там думали, намагалися прийти до нас півроку десь. Отак от. І так і не прийшли. І так і не прийшли, так. Буває. Ну, зате прийшли інші. Прийшли інші, так. Ви тут сказали, що намагаєтесь розвивати все-таки український YouTube, тобто, я так розумію, ці відеоподкасти, вони тільки україномовні. Так. Виключно україномовні? Так. Зрозуміло. Які теми ви взагалі вже опрацювали, зробили на них відеоподкасти? Ну, у нас є багато контенту, який стосується філософії, культурології. Також є кілька передач на урбаністичну якусь тематику. Зараз ми намагаємося залучати людей із природничих якихось наук, із громадської сфери, з громадської діяльності. Тому що ця от гуманітарна наукова сфера, вона вже якимось чином покрита. Та? Тобто у нас культурологія, філософія, там, філологія навіть є. От, багато всього. А зараз тільки записали перший випуск з біологом. Хочемо знайти якогось фізика, хочемо знайти якогось програміста. Ну, людей з самих різних галузей. Чому він називається «Пракс історії та практики»? Тому що ми розповідаємо про самі різні сфери практичної, теоретичної діяльності людини. Ви, обираючи теми, які піднімати наступними у своїх оцих відео, як ви їх обираєте? По своїх вподобаннях, тобто що вважаєте за потрібне? Чи є, можливо, якісь от критерії потрібності, важливості, на які ви звертаєте увагу, незважаючи на свої особисті вже вподобання? Ну, ми проводимо перед всім цим, звісно, певну розвідку. Цікавимося, що буде, що зацікавить нашу цільову аудиторію і, ну, яка, можна сказати, сфера знань зараз є недостатньо пропрацьованою, недостатньо популяризованою, недостатньо зрозумілою глядачам. І вже тоді приймаємо рішення про запис того чи іншого ролику на ту чи іншу тему. Ну і це має також нам подобатись, да? Без цього нікуди. Завжди потрібно робити тільки те, що подобається, правда?
Я бачила декілька відео. Професори у вас виступають, ну, шановні. Їм легко робити те, що от ви їм пропонуєте робити? Тому що, ну, напевно, не кожна людина зможе спокійно стати і перед камерою розказати все те, що може розказати перед аудиторією. Ну, звісно, виникають певні труднощі, але вони швидше пов'язані з якимись такими психологічними незручностями. Бар'єрами. Так, ну, всі наші лектори, вони чудово вміють тримати контакт з аудиторією, вони чудово знають свій матеріал. Того, ну, такі от проблеми виникають чисто. Такі проблеми пов'язані з тим, що формат незвичний. А з якою періодичністю готуються всі відео? Чи є там критерії, ну, не критерії, а така чітка періодичність, чи все-таки залежить вже від самої роботи, як от воно піде? Ми намагаємося випускати раз в тиждень відео. Але буває так, що проходить тиждень і два дні, тиждень і три дні. Ну, знову ж таки, в силу того, що, як я вже розповідав, люди не завжди там охоче йдуть на співпрацю. Але все одно, напевно, зараз вже набагато легше когось заохочувати, так, ніж спочатку, тому що спочатку люди, ну, ти не маєш навіть що показати їм, так, наприклад. Так, що так. Раніше просто прийшли якихось два хлопці з вулиці, о, привіт, дам до нас щось запишемо, а що ви робите? Та, там така класна штука, да. А зараз там силочка, там купа відосів, там підписники, все класно, да. Який оптимальний обсяг часу повинно мати відео, щоб воно не обтяжувало глядача, щоб було цікаво до самого кінця, щоб не втрачалося якась і водночас вся суть? До 10 хвилин. До 10. І ви цього дотримуєтесь? До 10 хвилин. Ми намагаємося. Просто є такі теми, ну, які, ну, неможливо так поверху черпанути, потрібно приділити їм більше уваги, більше часу. Ну, ми намагаємося утримувати баланс. Ну, тут є специфіка, що якщо це саме відео-подкаст, тобто це, в принципі, такий жанр, де не обов'язково постійно зосереджувати свою увагу на відео. Ти можеш це там на ютубчику включити, альт-таб нажати і займатися своєю роботою за комп'ютером далі, або там їдучи в тролейбусі десь. То тут можна дійсно до 10 хвилин, до 15, можливо, навіть. А якщо займатися якимось таким більш графічним контентом, і це зараз, до речі, та область, яку ми плануємо розширювати нашу діяльність, новий вид контенту, який більш графічний там, то він вже має бути ще більш стисліший. Взагалі в моушен дизайні є таке правило, що ефективний комерційний ролик має тривати не довше 59 секунд. Не хвилин, а 59 секунд. Да, щоб коли людина включає там плеєр, щоб в неї там писало не хвилина і щось, а 0 і 59 секунд. Ти думаєш, ладно, фігня, я подивлюся. Та. А тут хвилини 3-5, якщо це графічний насичений контент, не більше. Ну, це складно вже робити, складніше набагато робити, тому що я так розумію, це вже і певні графіки, і коли людина розповідає, я собі зразу це в голові уявляю, це можуть при цьому якісь графічні штучки. Анімація. О, не вистачає нам ваших наукових термінів, напевно. А коли це плануєте? Коли це взагалі можливо запустити для вас особисто? Ми плануємо це в жовтні місяці запустити перший випуск. А скільки взагалі існує Praxis? З, ну так, щоб стабільно існує, то з березня, з квітня. Ну, приблизно з квітня місяця цього року. Ну, ще кілька місяців пішло на підготовку. Ну так, там заставку намалювати, придумати концепт. Як? Ви ще не видихнулися? Задоволені тим, що робите? Да. Задоволені. Ви одні працюєте в цьому напрямку в нас, в Івано-Франківську, чи є ще хтось, хто працює в цій сфері? От так, як ви? Поки що ми одні. Перші відкривачі в нашому місті. Ну, знаєте, не хочеться цим козиряти, тому що дуже багато речей робиться під лейбою. Це перше українське щось. Перший український фільм, перший український комікс, перший український відеоподкаст. Ну і зазвичай за такою лейбою йде якийсь низькоякісний контент. Тому ми на це не акцентуємо увагу, просто хочемо в міру можливості робити якісний контент, а там уже, якщо хтось спитає, комусь буде цікаво, то ми скажемо, що да, ми такі перші, ми класні. Відео, переглядів і відео насправді досить багато. Якісь коментарі ви вже особисто чули? Ну, як мінімум, мені здається, повинні були чути. Повинні, тому що переглядів вам цього ніяк. На Фейсбуці дуже багато останнім часом залишають коментарів. Хтось, ну, висловлює свою позицію якимись лайками. Ну, дизлайків у нас практично немає. Бо в Фейсбуці, в принципі, немає. Ну, можна там якусь... Там є дуже злий смайлик. Роздратування, там, жалю, ще чогось такого. Ну, у нас такого дуже мало.
Ну, а критики в особисто вашу сторону ви не чули, що о, це щось ну, там поки неправильно, що не чула, там неправильно. Напевно, що є якісь зауваження. Критики і для так я далі. Вважаю, що це ще не, ну, це нормально, бо є у кожного своє бачення, своя думка, це можна враховувати. Головне не натрапити от вже на хейтерів. Ні, я думаю, тут справа, що, тут вже справа в тому, що ми ще нікому не потрібні по великому рахунку. Чому тому, що, так? Ну, відносно мало відомі. Як тільки почнеться якийсь більш глобальний вхід в аудиторію, тоді зразу знайдуться і критики, і хейтери, і так далі. І це нормально. Це говорить про те, що ком'юніті живе, воно звертає на тебе увагу, воно якось реагує, і треба вміти з тієї критики, навіть якщо вона така трешова, взагалі виділити якесь зерно конструктиву. Тому що будь-яка критика, вона зрештою на базі чогось з'явилась. Комусь не сподобався голос, тембр ведучого. У нас були люди, була людина, яка критикувала те, що у нас немає гримера. Вони сказали, хлопці, найдіть гримера, у вас спікер щось блистить, пітніє. Ну, типу, так, я погоджуюся. Але це не найважливіше, щоб було. Але так, да, він говорить про такі класні штуки. Ну, якось виходить шампанський ранок. От, ми про те ж. Ну це класно. А ви працюєте зараз тільки у двох? Чи не плануєте розширювати команду? Тому що робота, напевно, буде більша то все-таки. Ну, ми плануємо залучати нові кадри, але поки що ми до кінця ще не визначилися, як саме це буде виглядати, хто саме це буде і яку він буде приймати участь. Тут є такий тонкий момент, що кадрам треба платити за щось. Ага. От. А що не знайдуться такі ініціатори, які ви? Ви знаєте, моя практика діяльності в сфері медіа показує, що ті, хто працюють в медіа, вони такі люди творчі дуже. Такі, от такі, от класно, класний проект, давайте зробимо. Алло, ти де? Ми вже тут. Ой, та я щось забив, мені вже не цікаво. Ну такі, знаєте, не дуже надійні, скажімо так. Тому краще шукати когось, хто буде там на оплачуваній основі щось робити. Ну, але стабільно. Людина тоді бере на себе відповідальність за те, що вона робить. Так. Ну, насправді, я неодноразово переглядала відеоподкасти іншого типу. Мені ваш особисто сподобався. Були відео, клас. Правда, дещо для мене у відео було незрозуміло, тобто від самого спікера. Ну, але це, напевно, в міру того, що я не обізнана в якихось течіях науки. Так, а на завершення нашого спілкування ми хочемо, як не дивно, побажання для наших радіослухачів і телеглядачів. Бажаємо дивитися якісний український контент. Бажаємо внести свій вклад у розвиток українського Ютубу. Як саме? Переглядами лайками. І лайками. Нашого подкасту. Лайкайте наш подкаст. Дякуємо вам. Я нагадую нашим і глядачам, і слухачам, що ми спілкувалися з Дмитром Бажанським, докторантом кафедри філософії Прикарпатського національного університету, та Дмитром Клідом, моушн-дизайнером та сценаристом. Ми вам дуже дякуємо за наш дуже ранковий ефір з вами. Нашим глядачам і слухачам пропонуємо переглянути ще погоду, щоб точно зрозуміти, брати зонтики сьогодні з собою, чи залишати парасольки в себе вдома, і наскільки буде тепло. Погода на ЮА Карпати. В Івано-Франківську зранку ясно, температура повітря 16 градусів тепла, вологість 80%, атмосферний тиск 744 мм ртутного стовпчика. Вдень ясно, температура повітря 25 градусів тепла, вітер північно-західний 1 метр за секунду, вологість повітря 40%. Температура повітря вночі 14 градусів тепла, вітер південно-західний 1 метр за секунду, вологість 91%. В області протягом доби ясно, температура повітря зранку 16-17 градусів тепла, вітер південно-західний 2 метри за секунду, вологість 78%, атмосферний тиск 736 мм ртутного стовпчика. Температура повітря в день 25 градусів тепла, вологість 44%, вночі температура повітря 12 градусів тепла, вологість 89%, вітер західний 2 метри за секунду.
У високогір'ї Карпат зранку ясно, температура повітря 14 градусів тепла. Вітер південно-західний 1 метр за секунду, вологість 85%. Атмосферний тиск 690 міліметрів ртутного стовпчика. Вдень слабка хмарність, температура повітря 21 градус тепла, вологість 47%. Температура повітря вночі 9 градусів тепла, вологість 94%. Вітер південно-західний 1 метр за секунду. Якими б не були погодні умови, хай затишно буде у вашому домі. А ми з Мар'яною вже самі у студії. Нагадую нашим і слухачам, і глядачам, що з вами у студії Юлія Март, Мар'яна Джерч, моя колега, ваші ранкові пташечки. Позитивчики ваші ранкові. Які не лінуються вставати і роблять це відповідально, тому що ми ще жодного ранку не запізнилися з виходом Карпатського ранку. Я ж дуже-дуже-дуже сильно хочу зробити, знаєш, так от... постукати. А то ти так сказала, а то це завжди так буває, що люди тільки вони скажуть, і одразу все стається чисто навпаки. І завтра Карпатський ранок на 5 хвилин запізниться. Але ні, ні, не ми не допустимо такого, ні. Для наших радіослухачів, з якими ми зараз вже скоро будемо прощатися, хочемо підсумувати наш ефір, про що ми сьогодні розмовляли, нагадати вам, перш за все, що сьогодні ми відмітили найцікавіші події сьогоднішнього дня. Також ми зробили огляд газет «Кореспондент», «Репортер» та «Галичина». Які ви матимете змогу прочитати уже сьогодні, якщо забажаєте. Так, і також змогли поспілкуватися із цікавими хлопцями, які нам розповіли, дещо цікаве в нас в Івано-Франківську, що тільки-тільки починає розвиватися. Ми, звичайно, що бажаємо їм удачі в цьому, і щоб вони не втратили тієї наснаги, яку вони зараз мають, і того запалу. Хто ж це були? Дмитро Бажанський, докторант кафедри філософії Прикарпатського національного університету, та Дмитро Кліт, моушн-дизайнер і сценарист. А ти знаєш, моушн-дизайнер у нас вперше в студії був. У нас дуже багато яких людей вперше. Так, з тими видами діяльності, з якими вони приходять, також вперше. І ми, звичайно, хочемо вас, глядачі і слухачі, заохотити переглядати їхні подкасти, назву, нагадаю, «Praxis», «Теорії та практики». Але я тебе перериваю, поки у нас є останні 30 секунд, попрощатися із нашими радіослухачами, адже ефір для радіослухачів «Карпатського ранку» зараз закінчується, і ми маємо для вас альтернативу. Ви можете приєднатись до нас, до телевізійного ефіру, адже він триватиме до 9-ї години. І в нас ще будуть цікаві гості, цікаві теми і дуже, взагалі багато цікавого, якщо чесно. Ну і нагадуємо, що з вами весь цей час працюють Юлія Март і Мар'яна Джерч, ваші незмінні позитивні ведучі. Па-па! Сподіваюся, наші телеглядачі не злякались, адже, можливо, могли подумати, що все, Карпатський ранок закінчився. Ні, я ж кажу, ми до 9-ї з вами. Так, і нагадую, Юлія Март, Мар'яна Джерч далі прокидаються, допомагають вам прокидатися кожного ранку по буднях і навіть в суботу, коли дуже не хочеться вставати, ми все одно з вами. Зараз у нас підготовлений для вас цікавий сюжет від нашого колеги Василя Скрипки, який розповість щось, що
точно вас зацікавить. А ти навіть вирішила не говорити, ні, що саме, правда? Ні, я просто що... помітила, я думала, ти зараз підведеш до теми основної, але ні, добре, давай, хай буде для всіх сюрпризом. Ти знаєш, я зрозуміла, що інколи треба анонсувати тему, щоб зацікавити глядача темою, а інколи треба зробити зацікавлення тим, що ти не скажеш тему, щоб людина точно дочекалася тієї теми, яка зараз буде в нас в ефірі. Давайте, дивайтесь разом. У Тисменницькій спеціалізованій школі перших-третіх ступенів навчається 994 учні, серед них 109 першокласників. Гурток «Дитяча інформаційна ліга Сузір'я» відвідують близько 50 учнів. Тут діти можуть створювати власні телепрограми, вести новини та викривати фейки. Бо люди можуть бути дезінформовані і через це можуть бути нещасні випадки, можуть бути травми. Ми їх спростовуємо для того, щоб люди могли знати правду. Ми знімаємо фільми також, дуже цікаві, повчальні. Я задіяний у проєкті «Космічні новини». Я розказую про новини з Юпітера. Тема космосу дуже цікава і ми хочемо, щоб більше людей дізналося про це. Ми не тільки доносимо інформацію до людей, а й самі можемо дізнатися багато цікавого і нового для себе. Керівник гуртка Богдан Нагорняк говорить, що важливим для учнів є заняття медіаграмотності. Щоб дитина зрозуміла, що вона має право, має можливість висловити свою думку, зібрати якусь інформацію, опрацювати її і навіть показати, надати засоби масової інформації. Вони повинні обрати професію ту, яку вони люблять, ту, до якої вони тяжіють. А журналістка просто їм цьому допоможе. У школі діє осередок Мальтійської молодіжної служби. Її представники проводять з учнями волонтерські проекти, серед яких добровільне медичне рятувальництво та бал для громадян з обмеженими можливостями. Ми вчимо їх виконувати конкретно поставлені завдання, ми вчимо їх, як співпрацювати, ми їх виховуємо як лідерів, як свідомих людей, як особистостей. Шкільний парламент існує у закладі з 2003 року. У вересні 2015-го його представники підписали меморандум з міською радою Тисмениці. Президент школи Олег Олінник каже, що не всі пункти угоди виконуються. Коли проводиться засідання, нас кликали лише раз, і це тільки на підписання меморандуму. Це за 2 роки. У нас постійно після школи ми собі сідаємо в кабінет завчо-виховної роботи, ми там розмовляємо, розказуємо, ділимося враженнями, емоціями після уроків. І там так само деколи обговорюємо важливі такі питання. Нас абсолютно забезпечують підручниками, так само були виділені кошти на школу для закуплення інтерактивних дошок для телевізорів. Плазм. Шкільний парламент організовує соціальні проекти, серед них антибулінг. Із проявами булінгу в Україні стикаються 8 з 10 дітей. Такі дані оприлюднили в Українському інституті дослідження екстремізму. Пропадає бажання ходити до школи через те, що з мене насміхаються. Запам'ятайте, у першу чергу ви особистість. Якщо повірите в себе та свої сили, ви зможете підкорити світ. Одне відео, воно не може спасти кожну школу і не може змінити світ повністю. Але ми надіємося, що люди, які подивилися це відео і почули взагалі про антибулінг, вони задумаються і будуть краще ставитися один до одного. Про проект «Не поспішай, збережи життя» розповідає міністр спорту та здоров'я школи Станіслав Прийдун. Нашою метою було встановити на автодорозі Тисниці Івано-Франківськ білборд інформацію про філактичного характеру щодо попередньої ДТП. Також ще є пара інтересних проєктів, це як «Здоровий день». У мене є це, коли, наприклад, ми просто будемо ходити по школі з яблуками, з фруктами, підходимо до дітей і кажемо, ти присідаєш 10 разів, віджимаєш 10 разів і отримаєш яблуко. І вирішили так, що ми зробимо цілий чемпіонат по футболу. Це буде, ми зробимо таку дошку, знаєте, хто є, така коркова дошка. І в нас будуть сезони. Ми більш серйозні змагання даємо від 5 класу, а з дітьми, тобто молодша школа, ми з ними просто граємось. Це територія живого спілкування. У цих приміщеннях навчають першокласників. За словами заступниці з навчально-виховної роботи Володимири Гринівської, дітей навчають за стандартами нової української школи. Починаємо кожен день з ранкової зустрічі, організовуємо діток. Дітки діляться враженнями за попередній день.
як вони його провели. І з такого уроку ми починаємо далі навчання. Ігрові моменти займають, якщо у відношенні десь 60-70% самого навчання, особливо у перших 2-3 місяці. Тисменницька спеціалізована школа перших-третіх ступенів до нової української школи готова, каже директорка Марія Люта. Кабінети були готові на 100%. Так, все було, меблі, технічні засоби, ігри, ну практично все. Батькам прийшли підручники, батькам прийшлося тільки десь підпудрити трошечки, навести марафет. Вчитель був методично-теоретично готовий. Медіа-експедиція школою учнів, які не бояться змінювати громаду, організована швейцарсько-українським проектом «Доку». Його метою є впровадження принципів освіти для демократичного громадянства. Василь Скрипка, Дмитро Самарський. У студії Лідія Середюк. Вітаю вас. У приватному дворі на вулиці Шевченка, 29, упала дерев'яна електроопора. Це сталося ще місяць тому. Чому досі її ніхто не відновив, з'ясовувала Галина Марійчин. Світлана Пронь показує місце, де лежить електроопора. Коли 18 числа ця дерев'яна опора почала падати, ми підставили там, щоб воно не зруйнувало нашу огорожу, нашу власність, і повідомили на гарячу лінію «Прикарпаттяобленерго», так, як вимагає, скажімо, від мене чинне законодавство і наш статут. От, тільки за другим разом приїхали двоє представників РЕМУ, без посвідчень, без нічого, оглянули це все, подивилися, не склали жодного документа. І сказали, що то справа важка, треба йти до головного інженера. Це дерев'яна електроопора, яка обвалилася ще у серпні у приватному дворі на вулиці Шевченка. Вона не перебуває на балансі Прикарпаття Обленерго. Опора, яка знаходиться за адресою Шевченка, 29, не знаходиться у нас на балансі, але Обленерго готове надати технічну підтримку, якщо жителі будинку захочуть відновлювати цю опору, встановлювати її ще раз. Лінія, вона знаходиться у приватній власності, вона знаходиться на балансі жителів, які там проживають. Там є чоловік, я не знаю його прізвище, він є власником самої лінії. Віталій Дидійчук є власником електроопори. Каже, готовий спільно з мешканцями замінити повалений електричний стовп. Підключення будь-яких комунікацій, в тому числі, особливо електромереж, не відбувається у такому пощучому віленні, як то кажеться. Для цього треба робити, вносити коригування в проект або виготовляти навіть новий проект, що тягне за собою, по-перше, кошти, по-друге, це треба знову проводити погодження з іншими зацікавленими тими організаціями, тому що це є центр міста, там може бути досить багато комунікацій, водопровід, інші кабеля, газові траси і так далі. Галина Марійчин, Роман Булелик, Ігор Струк, ЮА «Карпати». Презентація фільму «Небо над головами» відбулася учора у кінотеатрі «Люм'єр». Фільм розповідає історію про підлітка Богдана, який відбував покарання у Прилуцькій виховній колонії 2,5 роки. Також про його життя на волі. Режисер фільму Василь Возняк. Триває фільм 18 хвилин. Виборів героїв в місцях несвободи для преси, для режисерів, ну не можна вибирати, кого я хочу. Тому що це є закрита територія і в найкращому випадку пропонують кількох людей або пропонують конкретну людину. У мене був з тих кращих випадків, мені запропонували 3 людини. І коли я налаштовував камеру і спілкувався з цими 3 людьми, я побачив, що один хлопець, він більш комунікабельний. Тяжело. Ділитися важко всім, тому що це особисте, пережите, бо це ніби ти сам себе вириваєш, і багато людей це питає, і кожен раз ти це розповідаєш. Кожен раз показувати це дуже важко, і треба кожен раз переступати через себе. Концерт польського гурту «Літографія» відбудеться сьогодні у Івано-Франківську. Музиканти разом із поетом Юрієм Андруховичем виступлять о 19-й годині на промприладі. Детальніше телефоном організатор концерту Ольга Дятел. Буде представлено спільний альбом Юрія Андруховича та польського гурту, над яким вони вже давно працюють, який присвячений Івано-Франківську. Це 8-й концерт їхнього всеукраїнського туру, і вони, власне, дуже чекають на нього, адже вже буде 8 концертів перед тим і обіцяють дуже гарну зіграність та особливу програму.
Також на промприладі сьогодні відбудеться науково-популярний лекторій під назвою «15×4». Він триватиме із 17:30 до 19:30. Такий проект у Івано-Франківську організовують уперше. У його межах проводять безкоштовні освітні зустрічі, на яких розповідають про 4 науково-популярні лекції за тривалістю по 15 хвилин. Теми можуть бути різними – про театр ляльок, онлайн-торгівлю, мову та свідомість. Вхід вільний. Наразі у мене все. У студії була Лідія Середюк. Я передаю слово ведучим «Карпатського ранку». А о 8:30 дивіться наш наступний випуск новин. Повністю звільнили від бойовиків, про це повідомили у командуванні об'єднаних сил. Селище знаходиться в зоні відповідальності 24-ї механізованої бригади імені короля Данила. Підтримка – це крок в майбутнє. Національна гвардія України. UA Карпати запрошує приєднатися до команди Суспільного. Ми шукаємо рекламіста, системного адміністратора, телеоператора, провідного інженера, інженера-енергетика, кореспондента. Ми пропонуємо соціальні гарантії, кар'єрний ріст, навчання для підвищення кваліфікації. Оплата праці від 8 тисяч гривень. Телефонуйте 050 889 27 23. Ну що ж, ми продовжуємо наш карпатський ранок. Я нагадую, що з вами прокидаються і стараються для вас зробити цей ранок краще Мар'яна Джерч та Юлія Март. І ще раз доброго-придоброго ранку. Ти знаєш, інколи навіть прокинувшись, можна вже бути втомленим. От з самого ранку. Особливо, коли прокидаєшся не в тій годині, в котрій дуже хочеться. І ми вирішили розповісти вам про 3 дієві способи, як побороти втому. Але після роботи в основному. Так, після роботи. Про ранок це я жартую. Тема ця піднімається у зв'язку із тим, що сьогодні четвер. От завтра буквально п'ятниця, і от уже закінчення робочого тижня. Тому для тих, кого це цікавить, хто справді втомлюється, це допоможе. От ти втомлюєшся після робочого дня? Трішки. Я ще під час робочого дня можу втомлюватися, не те, що після. Ну що, давай зразу відкриємо всі карти. І розпочнемо з вечірньої прогулянки. Після роботи намагайтеся обов'язково пройтись пішки, але мінімум 30 хвилин. Я вчора так і зробила. Продовжуй. Дуже важливо під час прогулянки звільнити голову повністю від думок. Яким чином це можна зробити? А дуже просто. Ви можете просто звертати увагу на все, окрім того, що у вас там в голові якісь проблеми. На деревце, на людей, десь на красиву парасольку, якусь гарну дівчину, будь-що й на будь-кого. Чи хлопцям, ти так односторонньо говориш. Так, наступний. Прийдіть на відпочинок. Прийшовши додому після роботи, ніколи не беріться одразу до домашніх справ.
Трішки присядьте, відпочиньте, якось зберіться внутрішнім своїм станом, так, вже починайте заглиблюватись трошки в себе. І вже після цього, відпочивши думками і душею, можете братись до роботи домашньої якоїсь. Ну і на кінець ще один спосіб – це зарядіться позитивом. Але як це зробити? Після того, як ви, як Мар'яна сказала, заглибилися вже в себе, налаштували свій внутрішній спокій, ви можете подивитися красиві відео в інтернеті. З котиками, песиками, почитати 10 сторінок, наприклад, улюбленого роману. Які ще ідеї? Випити улюбленого чаю з найкращими печеньками, які тільки є у вас, так? Я не знаю. І це, звичайно, що підніме вам настрій. А ще піднімає настрій і позбавляє від втоми, коли ви особливо напружено працювали весь день, якась ручна робота. Коли це ви... для тих, хто любить цю так, коли ви в задоволенні собі сіли, розслабилися і просто робите щось руками. Ми можемо вам у цьому допомогти. Ви не знаєте, чим зайнятися. Давайте зараз подивимось майстер-клас, який ми з Юлею для вас підготували. І пані Наталя навчить сьогодні вас робити неймовірні квіточки, прикраси для волосся. Доброго ранку. Сьогодні я покажу в ефірі, як зробити чудову заколочку або резинку з фоамірану. Форма заколки є одна, а колір може бути зовсім інший. В даному випадку тут є ось така в нас пофарбована, а це в нас біла заколочка. Сьогодні пропоную зробити заколочку такого блідо-персикового кольору. І тому для нашої заколочки потрібно ось такі паперові шаблони. Є в нас три види, і кожного нам треба вирізати і обмалювати по дві штучки. Ось, наприклад, шпажкою ми обводимо по фоамірану легенько. За таким контуром ми вирізаємо наші заготовки. Тобто, я, знову ж таки, не буду показувати, як оце все вирізати, покажу, тут вже вирізані дві заготовочки. Ось так. Ми складемо. Для того, щоб надати кольору нашій заколочці, я використовую ось таку пастель, масляну, художню пастель. Для нашої заготовки я беру пурпурний колір і наношу на губку. Це звичайна кухонна губка, яка розрізана на маленькі такі шматочки. І з такими легенькими рухами ми просто втираємо ось цю фарбу на нашу пелюсточку, на кожну. Робимо це з двох сторін обов'язково. Ось. І ось ми так їх фарбуємо. Ось, і оце буде наша така люсочка, вона фарбована. Так ми фарбуємо всі наші шаблончики, всі заготовки, які ми повирізали. Після того, як ми їх пофарбували, ми обробляємо їх на прасці ось таким чином. Кожну пелюсточку, для того, щоб ми не попеклися, ми загортаємо їх якби в кулак і нагріваємо її пару секунд, складаємо ось такою смужечкою і швиденько перетираємо в руках, в пальцях. Для чого? Для того, щоб фоамірант став тоншим і легесенько розправляємо. І робимо так з кожною пелюсточкою. Ось я зараз швиденько. Знову ж таки, ми нагріваємо, складаємо в таку ніби гармошечку і швидко перетираємо. Робимо це все тоді, коли ще фоамірант теплий. І, знову ж таки, повторюсь, він стає тоншим і він набуває такої своєрідної форми, яка потім все-таки не розходиться і вона вже буде в нас зафіксована. Ось таким чином ми обробляємо всі-всі наші заготовки. І у нас ось така один шаблончик у нас вже готовий, оброблений. Так, ось такі у нас вже є таким чином оброблені всі 6 готовочок. Ми будемо зараз приступати саме безпосередньо до самої заколочки. Для цього ми беремо ось такі тичинки. Беремо, наприклад, 4 штучки їх, складаємо їх навпіл. З допомогою клею ми їх ось трошки склеюємо, перекручуємо. І ось у нас такий виходить маленький пучочок, тичиночок. Цю серединку ми будемо вклеювати в серединку нашої квіточки. От з зубочисткою ми робимо маленький отвір і протягуємо нашу серединочку всередину. Якщо
нам це незручно зробити, ми можемо зробити і отвір ножничками. Ось така в нас виходить серединка. Ми беремо клей і починаємо клеїти, але клеїмо ми кожну пелюсточку тільки з однієї сторони. Наприклад, перший ряд ми будемо клеїти тільки з правої сторони, тобто ми капаємо клей на праву частинку ось цієї пелюстки і приклеюємо її до ось цих тичиночок. І чекаємо, поки захолоне клей. На кожну пелюсточку наносимо клей тільки з правої сторони. Це дає змогу квітці повністю не закритися, вона буде така у нас напіввідкрита. І заклеїмо всі-всі наші 5 пелюсточок. Ось у нас така виходить серединка, вона виходить у нас напівзакрита. Так, все таки візьмемо ножничками і зробимо ось таку маленький надріз. І в цей надріз ми знову просуваємо наші тичинки. Другий ряд ми клеїмо за шахматному порядку і вже клеїмо цей другий ряд уже з лівої сторони. Теж тільки-тільки з лівої. Ось, і ось так ми їх підклеюємо. Одна за одною, ось так, тільки одна сторона в нас клеїться. Ось у нас така серединка виходить, квіточки, напівзакрита. Далі оці ниточки від тичинок, щоб нам не заважали, ми можемо їх обстригти. І беремо дві середні заготовочки. Прикладаємо її так, щоб знову ж наш останній ряд з наступних був у шахматному порядку. І приклеїмо ось основу. Трошки чекаємо, щоб клей прихопився. І останні два шаблончика приклеїмо. У нас така квіточка готова. Для резиночки у нас є ось такі спеціальні заготовки металеві, які можна приклеїти ось на нашу квіточку. Для цього ми вставляємо резиночку в цю металеву основу. І оцей зажим ми його затискаємо. І ось так наносимо клей. І трошки чекаємо, щоб наш клей добре захолов. Тоді наша металева основа, вона не відпаде від нашої квіточки. Ось, все, трошки розправили. І от така резиночка для волосся на літо готова. Доброго ранку ще раз кажемо усім телеглядачам. З вами «Карпатський ранок», Мар'яна Джерч та Юлія Март, які його якраз сьогодні і ведуть. Уже зараз у нашій студії чудовий гість, сюрприз для всіх наших глядачів, Василь Марущак, фронтмен гурту «Цвіт кульбаби». Вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. Дуже-дуже ми раді, що ви сьогодні знайшли час зайти до нас у гості. Ну, я зранку встав, зразу до вас тут приходжу. Якби я знав, що я б ще швидше прийшов, можна було зразу в піжамі прийти до вас. Так, бо я так думаю, вдіваюся, біжу, а то можна так було зразу на таксі до вас. Встав і зразу в студію. Як зазвичай, до речі, розпочинається ваш ранок? Ой, я люблю, чесно кажучи, добре поспати, бо деколи приїжджаєш з концерту, третя, четверта ранку, то вже нічого не хочеться, то хочеться спати просто до 12-ї, до першої. Але в мене є маленький шпиндик, син, якому 2,5 рочки, і він в 10-й годині вже не дає татові поспати, він вже скаже по мені, я вже так, отак і прокидаюся зранку. Головна тема сьогоднішньої нашої розмови, зустрічі – це ваша нова відеоробота, ваш кліп під назвою «По барабан». Так. Отак зранку з таким класним кліпом, з такою назвою «По барабану» розпочинати. Щоб всі так йшли на роботу. Так, щоб всім було все по барабану. Не переймали жодними проблемами. І вона змушує, як я кажу, от задуматись над такими речами. Чому у пісні саме така назва? Ну, по-перше, пісня, треба почути пісню, про що пісня. Пісня про тих дівчат, які багато хочуть в житті від бідних, скромних пацанів, вимагають багато всього. А в пісні є такі слова, ну, і там про дівчат таких пафосних, можна сказати, які мають шуби, які мають там машини, там прикраси і тому подібне. І просто, щоб всі пацани
нормальні, завжди, якщо щось недобре, якщо нема почуттів, а хочеться лише якихось матеріальних цінностей, то просто, пацани, кажіть всім, мені по барабану, хто ти така, і що в тебе є Порш, а в мене нема. І все. Так, розкажіть ще про роботу над самим кліпом, як вона відбувалася? О, ну завжди кліпи знімати дуже цікаво. Цього разу ідея кліпу була моя, вже на кінець, то якось так. Я давно хотів цю ідею використати, так як ще ні один артист в Україні не знімався в такому сюжеті, як фізрук, можна сказати, вчитель фізкультури. Так, і просто цілий день ми потратили, можна сказати, на такий чудову роботу, де знімався кліп в Києві. Режисером є Влад Разіховський, який дуже багатьом артистам знімав кліп. Це «Друга ріка», групі «Мері», Олександру Пономарьову. І ми вже другу роботу з ним зробили. Це перша робота, це була «Шуба пісець», а друга робота – це «По барабану». У вас майже завжди всі роботи такі от драйвові, веселі, піднімають настрій. Як вам це вдається? Ну, у вас мета така, щоб отак майже все було? Свідку і баби – це свято. Свідку і баби – це завжди на концертах. Я ніколи не люблю десь там сумувати, або завжди в мене дуже багато колег, які кажуть: «Васька, як можна стільки мати енергії, можна мати там якогось позитиву?» Ну, насправді, якщо всім паритись в мозгах, то завжди буде, так і життя буде проходити. А якщо все буде по барабану всім, і всім класно, навіть якісь є дуже, всіх є проблеми, звичайно, всіх. Кожної людини рано чи пізно якісь є великі проблеми, але якщо, наприклад, собі в мозгу переварювати, що такий негатив, то воно так і буде якось і само по собі йти. А якщо все йде так на позитиві, то завжди і ранок починається класно. І на концертах всі приходять, коли бачиш купа посмішок, і всі задоволені, і море емоцій. Тому це якось так само вдається. Для мене, коли є позитив у житті, от постійно все на позитиві, то для мене особисто одразу значить, є смисл в житті. Якщо його немає, то жити для чого. Скажіть чесно, ви після кліпу не задумались змінити професію? Вам такі дівчата з часом? Професію яку? На фізрука. Я вже відкривав багато секретів. Я 13 років пропрацював фізруком. Тоді все зрозуміло. Тому ви, якщо ви почитали історію там, чи Вікіпедії про мене, чи десь там історія цвіт кульбаби, звідки що пішло, тобто воно з 2004 року я працював в Івано-Франківському вищому навчальному закладі. І якось воно, я сам взагалі, по фаху взагалі викладач фізкультури і тренер-викладач, тому якось воно, я завжди хотів щось прив'язати до спорту, не було можливості, не те, що можливості, не було завжди якоїсь такого поштовху на якусь таку пісню з цих всіх пісень. Ця пісня якраз підійшла до цього нового фаху. А можна говорити, що одна із мрій знову збулась? На рахунок мрії якої? Що от кліп відняли за таким сюжетом, за яким так довго хотіли відзняти? Ну, так, це нарешті сталося? Так, звичайно. Тому що я щасливий в тому, що я знаю точно, що поки що ні один артист в Україні не знявся в якомусь такому сюжеті, навіть головний герой, щоб зіграти, наприклад, там фізрука. Ну, чесно кажучи, тут дуже важко. То треба бути ним, якщо так є. Тому показати, коли людина дивиться, вона сприймає тобто це треба мати ще, мабуть, акторські якісь здібності, де там відбути всі рухи, тобто поведінка і так, і якось так воно само по собі, можливо, треба готуватись до таких відео сюжетів чи кліпів і тому подібне. Тому всі артисти збирають собі якісь такі кліпи, де там любовні сцени, десь там ще щось. Хто на що способен, як кажуть. Ну,
На завершення, скажіть, ви задоволені цією роботою? Звичайно. Я от також зрозуміла, що задоволені. Ми задоволені відеокліпом, точно. Ми також задоволені. Мені вже в голові, знаєте, оце вже все осіло. Мені по барабану. Так, ти така. Ну, на завершення, скажіть нам ще коротенькі побажання для наших глядачів. А що, всіх обнімаю, цілую, дякую за запрошення і хочу всім побажати і одного – слухайте українську музику, цінуйте українську культуру, традиції і слухайте «Цвіткуй, баба», і буде вам класний ранок, класний день і буде з позитивом. Дякуємо. Дякуємо вам, що сьогодні до нас завітали все-таки. Я нагадую, що в гостях у нас був Василь Марущак, фронтмен гурту «Цвіткуй, баба». З вами ваші ведучі Мар'яна та Юлія, які повертаємось одразу після нове. Вітаю, з вами Лідія Середюк. Верховна Рада підтримала у першому читанні проект закону про збільшення штрафу за непристебнутий ремінь безпеки. Також штрафуватимуть мотоциклістів, які кермують без застебнутого захисного шолома. Докладніше – Андрій Паньків. За останні 8 місяців в області зареєстровано більше 800 випадків водіння без пристебнутого ремня безпеки. Штраф у розмірі 51 гривню на свідомість водіїв не впливає. Сподіваємося, що зі збільшенням штрафу до 850 гривень цей штраф буде більше впливати на свідомість водіїв. Кількість ДТП з термовими зменшиться. Таке нововведення стосується не лише використання ремнів безпеки в автомобілях, а так само мотошоломів. Мотошолом має бути застебнутий. Неважливо, чи це скутер, чи мотоцикліст. Шолом має бути застебнутий так само. Любомир Бандура практично завжди їздить з пристебнутим ремнем безпеки, хоча вважає, що факт пристебнутого ремня не зменшить кількість ДТП по країні. Має бути відповідальність обоюдна. Держава має забезпечити дорогу, нормальні знаки, нормально роз'яснити людям то все. Ну, в принципі, більше аварій йде не то, що він не прищеплений ремнем, а більше то, що погані дороги і перевищує швидкість у такому плані. Засипають люди, теж, ну, в нас не введено того, що, наприклад, шофер має віддихати там, через кілька годин. Ну, багато є моментів. І на то є вчені люди, інститути, які мають над тим думати, аналізувати. А просто тупо прийняти закон, ну, це смішно. Є категорії водіїв, які можуть не використовувати паси безпеки. Не використовувати ремінь безпеки можуть лише водії з інвалідністю, водії та пасажири оперативних транспортних засобів та водії таксі. Всі інші мають пристібатися, якщо такий ремінь є в автомобілі. Закон має прийти ще друге читання в Верховній Раді, після того на підпис до голови Верховної Ради і після того на підпис до президента. Андрій Паньків, Роман Булелик, Ігор Струк, Юга, Карпати. На Коломийщині битою побили чоловіка. 18 вересня надвечір за допомогою до поліції звернувся 22-річний мешканець одного із сіл району і повідомив, що біля сільського магазину до нього підійшли троє його односельчан і побили без жодних на це причин. Деталі розповіла речниця головного управління Нацполіції в області Мирослава Белдик. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, з'ясувала, що учасниками інциденту є троє осіб. Одного із них затримали за гарячим слідом у порядку 208 статті Кримінального процесуального кодексу України. Ще двох інших розшукують. Наразі за цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Їхні дії кваліфіковано як хуліганські, це є частина 4 стаття 296 Кримінального кодексу України. І за цим фактом проводиться досудове слідство. Йому діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку і забій грудної клітки. Виставку творів харківського художника декоративного мистецтва Олександра Хоменка відкриють сьогодні у Івано-Франківську. У Музеї мистецтв Прикарпаття представлять гобелени, виконані в авторській техніці митця. Початок о 15-й годині. Більше розповіла куратор виставки Юлія Паучик. Він представить 15 своїх гобеленів. Також приїде сам автор на відкриття, і ми щиро запрошуємо всіх відвідати цю виставку, оскільки художник вперше представлятиме свою творчість на Західній Україні. Концерт польського гурту «Літографії» відбудеться сьогодні у Івано-Франківську. Музиканти разом із поетом Юрієм Андруховичем виступлять о 19-й годині у промприладі. Вхід платний. Детальніше телефоном розповіла організатор концерту Ольга Дятел.
Буде представлено спільний альбом Юрія Андруховича та польського гурту, над яким вони вже давно працюють, який присвячений Івано-Франківську. Це 8-й концерт їхнього всеукраїнського туру, і вони, власне, дуже чекають на нього, адже вже буде 8 концертів перед тим і обіцяють дуже гарну зіграність та особливу програму. У мене всі новини на цю годину. З вами була Лідія Середюк. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 13:30. Хай щастить! Дякуємо Ліді за випуск новин, поки що останній в Карпатському ранку. Ну, ми ж продовжуємо наш ранок. Мар'яна та Юля з вами. Так, ще раз усім доброго. При доброго ранку. Я просто так хочу, щоб усіх було все добре, що сьогодні дуже-дуже багато разів бажаю всім доброго ранку. Можливо, глядачі помітили, що ми з Мар'яною від самого ранку не п'ємо ні каву, що в нас нема горняток наших традиційних, було, карпатівських, так. Але зараз у нас є щось інше. Як це так? А все не просто так, як я люблю говорити. Зараз ми вирішили все-таки згадати, ніяк ми не можемо опустити веселий календар. І сьогодні за веселим календарем у нас дуже цікавий день. Нам дуже сподобався цей день. В принципі, мені здається, як і кожен попередній. Звичайно. День влаштування чи влаштовування спонтанних чаювань. Ось так от неочікувано, спонтанненько. Мар'яна і Юля вирішили влаштувати чаювання просто в студії Карпатського ранку. Давай, Юля. Взяти цю честь на себе? Давай. Я зроблю все, як має бути. Тільки не порозливай, будь ласка. А ти за той час розповідай, який це в наш чай. Який? Який? Зелений? Ні, бачу, що, я не знаю. Я... Напевно, зелений. Він на вигляд зелений, а так-то він щось там було, щось таке червонувате з ягодами. От я зелений з полуницею, правильно? От. Прошу. Та я ж мені там не більше налила. Ой, чайок. Ось такі от спонтанні чаювання влаштували собі ведучі у прямому ефірі Карпатського ранку. І, ви не повірите, ми пропонуємо зробити це і вам. Немає значення, де ви, вдома, на роботі, на навчанні, сьогодні, протягом дня обов'язково знайдіть час зробити це. Якщо, не знаю, можете це зробити самі. Можна зробити це отак з кимось, отак як один на один, з Юлею ми собі так двоє, так? Можна зробити з більшою компанією, і тоді, можливо, навіть буде веселіше. Є плюси у кожному випадку. Так, і щоб більше дізнатися про чай, адже ми, виявляється, небагато про нього насправді знаємо. Ну, знаємо різновиди, чорний та й зелений, та й, можливо, десь червоний. Фруктовий, трав'яний. Та. От такі, ну, на цьому в загальному і завершується наше знання чаю. Ми вирішили все-таки розповісти вам деякі деталі. Отож, перше. В 1904 році Річард Блечіндер ввів таке поняття, як охолоджений чай. В США з того часу у вигляді готового охолодженого напою продається до 80% всього чаю. Тобто в Сполучених Штатах Америки все-таки полюбляють дуже холодний чай. Хоча влітку я також неодноразово пила холодний чай, і це дійсно дуже смачно. Хто ж, які, точніше, країни мають найбільші чайні плантації? Я думаю, деякі з них ви вже знаєте, але я візьму і перечислю. Це Японія, Китай, Індія, а також Шрі-Ланка і Тайвань. Так, вони мають найбільші чайні плантації. І найчастіше ми п'ємо чай з Індії. Англійські аристократи оцінили не тільки смак і лікувальні властивості чаю. Виявляється, аристократи наскільки захопилися чаюванням, що вони практично перестали вживати алкоголь. Я думаю, це позитивна сторона чаю. А чи знали ви, що в японській мові для таких понять, як чай і вія, використовується одне і те ж слово? В Японії існує легенда, яка свідчить про те, що чайне дерево виросло нібито з вій молодого Будди. Для того, щоб не спати під час нічних церемоній, Будда відрізав собі повіки і закопав їх у землю, з яких якраз і проросло чайне дерево. Ось така от цікава, незвична легенда. Чай не завжди носив відому нам
назву, так як ми звикли його називати. Китайські філософи у своїх творах називали його Тоу, Чун, Це і Мінг. Найчастіше використовували слово «ча», що має переклад «молодий листок». Не відразу, як з'ясовується, люди зрозуміли, що чай необхідно заварювати і вже пити заварену воду з цього чаю, якщо так. З листячка. Так. У той час, коли чай тільки завезли в Європу, на королівському прийомі подали салат, зроблений з чайного листя. Блюдо гості з'їли, адже ніхто не бажав здатися неввічливим. Але мені здається, що воно не було б так смачно їсти чайні листочки, коли от вже пити гарний ароматний чай, а ще якщо додати там цукру, от, як я люблю. Угу. Довгий час існувала думка, що з різних рослин роблять різні сорти чаю. Це, здається, неправда, так? Китайці суворо зберігали секрет виготовлення чаю, тому що люди робили та догадувалися, що ж там насправді відбувається. Насправді, все набагато простіше. Сорти зеленого та чорного чаю роблять з однієї і тієї самої рослинки. Тому просто єдине, що відрізняє зелений чай від чорного чаю, це те, що чорний чай збирають на пізніших вже етапах дозрівання самого листя, а зелений – на ранніх етапах. Це як з оливками. Всі думають, що є зелені і чорні, але насправді чорних взагалі не існує. Вони пофарбовані. Але зараз не про оливки. Європі потрібно було доставити чай морем. Дуже дорога дорога і довга, не завжди після цього запаси були придатними до вживання, коли плили через ціле море. Морякам не було відомо, яких взагалі потрібно вживати мір, щоб дотриматися при перевезенні чаю, дотримати його взагалі до пункту призначення, щоб з ним нічого не сталося. Тому що чай дуже потребує свіжого повітря, а коли повітря не свіже, то він дуже швидко псується. І тому чай досить був в ті часи дорогий, бо його було дуже важко доставити. Зараз, на щастя, ми маємо вже можливість спокійно, ось так, як ми з Мар'яною, пити чай зранку, в обід, ввечері, по декілька горняток за день і насолоджуватись ним будь-коли, коли нам забагнеться. Ну і ще один цікавий факт на закінчення усіх цих фактів, так, про те, що я навіть не знаю, чи сказати в кінці, чи сказати на початку. Просто от постачальник з Нью-Йорка став винахідником чайного пакетика. От я хотіла підвести до того, що чай ми вже привикли пити також із цих пакетиків. Томас Саліван звернув увагу на те, що доставляти чай у металевих банках було досить накладно. На початку ХХ століття в продаж почав надходити чай у паперових пакетах. Один необережний клієнт упустив такий пакет у воду і помітив, що в результаті вийшов такий же самий чай, який нічим не відрізняється від того, що був би він і не запакований от цей пакетик. Але наскільки це змінило комфорт вживання чаю? Кардинально. Так, любите так, вживаєте так, любите так, обираєте такий чай. Хоча, на жаль, все-таки неможливо сказати, що ми можемо бути впевнені, що в тих чайних пакетиках тільки чай. Це зовсім інша тема. Так. Зовсім інша. Тому все-таки інколи треба жертвувати своїм комфортом і робити так, як ми з Мар'яною. У нас гарний, заварюється. У нас не в пакетиках, у нас він заварений, розсипний чай, і він нам дуже смакує. Тому рекомендуємо і вам посмакувати. А для того, щоб ще більш детально дізнатися щось уже не про чорний чай, а так, як ми з Мар'яною сьогодні п'ємо, зелений, про зелений чай, але вже від наших колег. Тому дивимося сюжет про такий вид чаю, як зелений. Доброго ранку, спілкуємося про чаї. Я доведу вам, що чай пити не тільки смачно, але і ще корисно. А ми поспілкуємося зараз з вами про зелений чай. Зелений чай – це другий по виду чай. Його особливістю є те, що його, коли готують, використовують такі ніби воги і зібрану сировину, саме чайні листи, їх нібито як обжарюють, тим самим зупиняють процес ферментації. Зелений чай – це цей процес, що називається вбивство зелені. Зелений чай дуже корисний, навіть лікарі його рекомендують пити. Він прискорює і нормалізує обмін речовин.
допомагає жировій тканині розпадатися краще. Зелений чай, він нормалізує тиск, добре підходить до ранішнього чаювання. Взагалі, зелений чай, він відноситься, я би так розділив, на дві великі групи чаїв. Це світлі чаї і темні. І саме зелений чай, він відноситься до чаїв світлої групи. Всі світлі чаї я рекомендую пити в першій половині дня, тому що вони мають найменшу ферментацію, і тому вони такі мають трошки збуджуючий, нібито тонізуючий ефект. Я б не сказав, що збуджуючий, більш тонізуючий ефект. А надвечір'я вже, коли перед сном, краще пити такі чаї, темні чаї. Вони більш ферментовані. Тому зелений чай, ми вже розібралися, підходить до вранішнього чаювання. Я хочу ще зауважити також, що важливо заварювати чай в посуді, правильному посуді. Маємо спеціальний посуд на цій дошці. Ця дошка називається чабань. Це спеціальний столик для готування чаю. Ми маємо гайвань, це заварник, в якому заварюється чай. Маємо чахай, куди зливається саме настій. Маємо піали, ну і маємо сито для того, щоб наш настій він був більш чистий, щоб якісь рештки чаїнки вони не попадали в наш настій. Оце такий мінімальний набір. Взагалі буває дуже багато інструментів для чайної церемонії, дуже багато аксесуарів, буває багато заварників, буває, можна заварювати і в гайвані. Взагалі чай можна заварювати в будь-якій посуді. Просто це ми повинні робити правильно. Чай можна заварювати і в гайвані, чай можна заварювати і в чайнику, можна і в чашці навіть заварювати чайник, можна заварювати в тіподах, можна заварювати в термосах, але це треба робити правильно. Взагалі китайці, так як в них традиція вже така, чайна китайська культура, вона налічує багато сторіч, багато навіть тисячоліть. Вони вже, знаєте, на власному опиті вони вже підібрали максимально посуду, яка найкращим чином підходить для заварення чаю. Взагалі я би рекомендував чаї, от вони підходять, зелені чаї, заварювати їх в гайвані. Тим самим ти бачиш, що ти заварюєш. Ми саме зараз використовуємо прозрачну гайвань. Таким чином, коли заварюєш, ти бачиш сам настій, ти бачиш весь процес. І це ще такий дуже естетичний має властивості естетичні, коли ми заварюємо чай в правильному посуді. Світлі чаї, вони дуже добре підходять для заварювання в склі. Що ж, ми вже тут із вами продовжуємо наш ефір. І, звичайно, ми завжди розповідаємо про те, що цікавого відбувається у місті сьогодні, куди можна піти, що відвідати, а як гарно провести свій час, наприклад, навіть після роботи, а деколи і під час такого робочого дня. І зараз ми зробимо це. Перша подія, яка сьогодні буде відбуватися і яка всіх зацікавить, це що? Про що мовчать чоловіки? Ой. Про що ж ті чоловіки тільки не мовчать? Але гаразд. Де, що і як? Сьогодні в Івано-Франківській обласній філармонії відбудеться ця стендап-комедія
І це таке досить популярне світове шоу, воно багато років вже показується, воно ще багато років, я впевнена, буде показуватись. І ми з Мар'яною були на цій команді, на цьому стендап-шоу. Говорячи про те, що ми були, ти зразу смієшся. Так, тому що... Тобто Олексій Гнатковський, який якраз є у головній ролі, він розвеселив нас. Я думаю, що він всіх глядачів розвеселив. В один момент, думаю, що деякі жінки могли сльозинку пустити. Але в загальному, ну, це та вистава, на яку варто піти все-таки. Ну, не дарма вона така популярна в цілому світі, на всіх континентах. І все ж таки у нас, в Івано-Франківську, вона україномовна. Так. Так, Олексій Гнатковський, він, це, по-моєму, перша україномовна вистава, тому що в Україні є ця вистава, вона вже раніше ставилася, але іншим актором, і вона на російській мові. А ця україномовна, ось так. Три рази це повторили. Це важливо. Так, і друга подія, на яку також запрошуємо, літографія Андрухович і Карбідо. Інноваційний центр «Промприлад» сьогодні, саме там, не пропустіть, літографії – це гравюри на камені, а також назва п'ятого альбому Юрія Андруховича з музикантами польського гурту «Карбідо». Попередні альбоми «Самогон», «Цинамон», «Абсент» означали шлях, на якому поетичні візії входять у неперервний діалог, а іноді в безкомпромісну Зластилася? Буває. Звикла так робити, коли мене ніхто не бачить, і звичка вирвалась у маси. Ой. Так буває, так. Третій світ – це простір, де поезію від музики вже не відокремити. І проект літографії – це цілком присвячений проект старому Станіславову з усіма історіями і легендами. Текстовою основою став одноіменний цикл із семи віршів Юрія Андруховича, що вперше побачив світ у другій половині 80-х років і через три десятиліття раптово зазвучав вже такими оновленими сенсами. Та ну що ти, ну все. Я себе ж не відійшла. Згадує тут вона. Ну я думаю, ти повеселила і мене, і глядачів, так що все добре. Так, це дві події, на які ми з Мар'яною вас запрошуємо, які радимо все-таки відвідати. Не пропустити, адже, наприклад, стендап-комедія «Про що мовчать чоловіки», вона, так знаєш, раптово виникає. Я ніколи не очікую, коли буде анонс просто нової. От нема-нема-нема, от воно і є. І от вже всі ми говоримо про те, що відбудеться знову це шоу, і можна знову його відвідати. І ти знаєш, я при цьому впевнена, що декілька разів воно вже було, і сьогодні знову буде повна зала, і швидше за все, що будуть ті люди, які, можливо, не один раз вже ходили, навіть не двічі, а вже третій раз підуть, і будуть знову щиро сміятися, будуть знову щиро дивуватися Олексію, і в нього вийде, і буде і надалі виходити, тримати аудиторію в такій напрузі, але позитивній напрузі. Так, з постійними посмішками на вустах. Здавалось би, час так швидко летить, і водночас він такий повільний. І тільки що ми ще сіли в студію, вітались з вами, а зараз нам потрібно вже закінчувати наш прямий ефір «Карпатського ранку». І чесно вам сказати, навіть якось не хочеться. Отак годину, щоб побули з нашими глядачами, ти так щось цікаве розказав. Ти так спокійно говориш. Ти знаєш, я б на кінець, напевно, говорила зовсім по-іншому. Я б так спішила, говорила, що в нас в ефірі були гості. Так хочу дуже знають, швидко нагадати наших був. Гостей. Тому що, ні, хочу нагадати, бо ми презентували пісню. Сьогодні? Так, автор і гурт, точніше, «Світ Кульбаби», презентували пісню. У нас тут прямо в ефірі. По і барабану. Там має класну назву, так, по барабану. Просто в кінці хочеться сказати, що інколи треба все-таки мені по барабану, говорити, що ти така, по барабану. Та, слова була. Тому що це дуже корисно в деяких ситуаціях. Просто не звертати на щось увагу, не брати до уваги. Нехай все йде так, як воно йде, як буде, так буде. Не бійтесь інколи так робити. Так, ну не завжди. Інколи. Ми такого не радимо. Так, і на завершення вже хочемо сказати, що для вас ці дві години «Карпатського ранку» працювали Юлія Март, Мар'яна Джерч, моя колега. Ми бажаємо вам гарного сьогодні робочого дня, гарного четверга.
гарної погоди. Зустрінемося уже завтра. Знову тут, у студії, о 7:00. З вами будемо ми, Мар'яна Джерч, Юлія Март. І зараз просто кажемо па-па.